з нами, Бог. Будьмо ми з ним. Є так важливо, щоб ми вірували в силу молитви. Ні одне слово не паде на землю. Він так чекає, щоб ми з щирістю відкривали перед ним свої слабкості, обмеження, свої розочарування. А тоді в цій правді і покорі, коли підходимо до нього, дає нам смакувати силу своєї любові, яка є сильніша від цієї ненависті, яку несуть люди, які відкинули його заповіді, заповідь любові. Так що не біймося цих, що ненавидять, не біймося тих, що убивають. Не біймо. Вони такі слабенькі, такі маленькі, такі поневолені страхом. Будьмо дітьми Божими, які смакують і мають силу, мають можливість любити Бога, Україну та ще й на ворогів хватає.